У місті Нововолинськ вперше відбувся молитовний сніданок, який об'єднав заради гарної мети представників різних релігійних конфесій, бізнес-інтересів та політичних уподобань. На що ж підуть кошти, які вдалося зібрати на благодійному заході, знає Мирослава Сябер. Представники влади міста та області, бізнесмени, очільники церков та релігійних організацій Нововолинська об'єднались заради спільної мети – допомоги дітям. Ми разом сідаємо за одні столи для того, щоб мати декілька цілей. Перша ціль – ми об'єднуємося духовно. І ми розуміємо, що гарна інфраструктура, і ми не будемо щасливими. Нам треба духовну складову в кожне місто нести для того, щоб мати правильні цінності. Другий важливий момент – ми маємо можливість робити щось добре разом. Сьогодні ми об'єднуємося і ми збираємо кошти для обладнання для діток наших. Молитовні сніданки – це гарна нагода домовитись про співпрацю, адже таке спілкування, яке освячене молитвою, виводить комунікацію на новий рівень. Відбулося, це сталося. Я рахую, що досить непоганий рівень, досить гарно проведений молитовний сніданок. Я хочу, щоб все-таки ті кошти, які зібрали, їх дійсно вистачили хоча б на той один апарат для діток. Тому далі буде. Міський голова підтвердив, що організація вже наступного молитовного сніданку буде відбуватися якнайшвидше. І думаю, ті добрі справи, які об'єднують людей, які об'єднують бізнес, політику, духовенство, вони мають право на життя. Взяти участь у зборі коштів можна було у декілька способів. Перерахувавши гроші на розрахунковий рахунок або ж залишивши свій внесок у скриньках, що були розміщені у залі. Міський голова Нововолинська Борис Карпус каже, що за ці кошти планують придбати дороговартісний аудіограф для скринінгу слуху у немовлят для міської лікарні. Між владою, між бізнесом, між конфесіями, і я дуже вдячний всім представникам церков, конфесій, пастирям, релігійним організаціям, те, що вони підтримують. Дуже вдячний бізнесу, який теж прийшов в свій цей, ну, непростий для них час, і теж підтримали. Дякую владі, обласним керівнику обласної ради, депутатам обласної ради, які теж прийшли, і вони всі продемонстрували таку єдність навколо молитви, навколо добрих справ, навколо того, що треба дійсно робити невеличкими кроками якісь гарні діла в Нововолинську. Підприємці охоче долучились до придбання обладнання для лікарні. Та й сама концепція заходу їм дуже сподобалась. Я вважаю, що справа, яка сьогодні відбулася, вона дійсно того варта. Мені приємно бути присутнім, скажімо так, в такому колективі. Дуже мені подобається цей захід. Звичайно, я буду допомагати. Ну, внесок несу свій. Яку суму вдалося зібрати, поки що невідомо. Але подібні заходи ще раз доводять, що робити хороші справи спільно значно легше. Мирослава Сябер з Нововолинська для новин на часі.